вечора. Ви дивитеся програму «Український контекст». Мене звати Андрій Іллєнко. І сьогодні у мене в гостях дуже цікава людина, український громадський діяч, юрист Сергій Стерненко. Сергію, вітаю. На тебе було скоєно цілий ряд замахів. Я попросив охорону в поліції, поліція мені відмовила, сказала, що немає загрози для життя та здоров'я. Як ти думаєш, хто замовник цих всіх нападів? Я вважаю, що за цими нападами стоїть міська влада Одеси. Громадянин, який попадає от під цей молох, він, в принципі, взагалі беззахисний. Ну куди, до кого звертатись? Помирати не дуже хоче. Як це все можна змінювати? Як це треба змінювати? Ніколи не мовчати, ніколи не здаватись і завжди говорити про проблеми. З приводу загальнополітичної ситуації. Ну, якщо президент може не дотримуватись Конституції, то що говорити про звичайного громадянина? Сергію, ти себе позиціонуєш як громадський діяч. Думки про політику вже безпосередньо в тебе є? Що буде далі, я не знаю. Що буде через 5-6 років. Побачимо. Сергію, насправді хотів почати з теми, яку, напевно, тебе вже питали мільйон разів, але все-таки не можу це оминути, тому що, ну, насправді це була дуже резонансна подія, і так чи інакше крапка в цій історії ще не поставлена. На тебе було скоєно цілий ряд замахів в Одесі за твою активну громадську діяльність і патріотичну позицію. Один із цих замахів завершився тим, що тебе намагалися вбити, але, я так розумію, один з нападників постраждав і сам помер, тому що... Двоє постраждали, та, один отримав поранення, інший помер. І ця подія, звичайно, мала величезний резонанс у суспільстві. От розкажи, будь ласка, з твого боку, як це відбувалося, що це було, і як ти думаєш, хто замовник цих всіх нападів? Ну, я почну з передісторії, мабуть, такої короткої. Нападів було три. Перший був, от нещодавно була річниця, 7 лютого 2018 року був перший напад. На мене чекали, коли я приїхав до свого будинку на автомобілі, і коли тільки припаркував його, то двері мені зовні відкрили і почали наносити удари предметом схожим на биту, мабуть, з вставленими лезами, бо рани були потім різані. Я попросив охорону в поліції, поліція мені відмовила, сказала, що немає загрози для життя та здоров'я. Я попросив охорону, після цього мені от відмовили, і через буквально 2 місяці, 1 травня, коли я йшов зранку зі свого будинку до автомобіля, то на мене напали вдруге, вистрілили мені в потилицю з пістолета, переробленого зі стартового, на травматичний, кулею травматичної дії. Вдалося спіймати мені тоді нападника, я за ним бігав 200 метрів, скрутив його, передав поліції. Це зараз, ремарка, єдиний, хто сидить взагалі в СІЗО. Взагалі єдиний, кого притягають до відповідальності. Я знову звернувся до поліції. Поліція мені не відповідала взагалі, вони знову шукали, чи є підстави надавати мені охорону, чи немає, ну абсурдно насправді. І через 3 тижні після другого нападу відбувся третій. Вночі, коли я повертався до себе додому, разом зі своєю коханою, буквально біля мого під'їзду, коли я йшов з магазину, ніс в руках кефір та молоко, біля мого під'їзду на мене накинулись 2 чоловіків, почали наносити мені удари, розрізали мені руку, розбили мені голову, я почав захищатись, відбиватись від них, внаслідок цього їм завдав поранень. Один з них від цих поранень помер, там буквально неподалік від місця злочину. Він намагався спочатку втекти, потім в нього забракло сил бігти, він впав на землю. Я побачив, що він впав, викликав йому швидку. Інший отримав поранення, теж втік з місця події. Він не викликав поліцію, нікуди не звертався. Його поліція затримала через 1.5 години. Зараз ця людина взагалі втекла з України. Ось. І, власне, після того я теж звертався по охорону. Мені знову відмовили, охорону надали моєму нападнику. І поліція відкрила тоді 2 провадження. В одному був потерпілий я, в іншому потерпілі були нападники. По сьогоднішній день немає в розшуку виконавця цього злочину, немає в розшуку і не повідомлено про підозру організаторам цього злочину. Вони вже всі встановлені. Було встановлено, що ці люди чекали на мене щонайменше 4 години без мобільних телефонів вночі біля мого під'їзду, при тому, що обидва не проживали в місті Одеса. Але на цій темі зараз дуже, от прямо дуже активно спекулюють про російські політики, про російські сили, зокрема такі, як, наприклад, партія ОПЗЖ, Ілля Кива, орієнтовані також на Арсена Авакова, персонажі різні і так далі. Вони кричать, що нападів ніяких не було взагалі, і що я, от бачите, просто так сам накинувся на 2 чоловіків, які більші за мене, прямо під своїм під'їздом.
Тобто, фактично, за цією логікою, вибач за такий цинізм, але, по суті, щоб бути правим, ти мав загинути в цій ситуації. Ну, я думаю, що вони були б раді бачити мій некролог, а не новину про те, що я відбився. І потім сказати, що ми будемо проводити розслідування приблизно з такими ж наслідками, як зазвичай вони проводять розслідування по резонансних справах. Ну, у мене які думки щодо замовника? Я розумію, що, можливо, не все можна говорити в ефір, бо ну, можуть бути якісь там зразу юридичні наслідки, але принаймні якісь здогадки є, ну, в якому напрямку. Про замовника я говорив одразу. Є причинно-наслідкові зв'язки по цій історії, і я вважаю, що вони полягають в тому, що за кілька місяців до того я брав участь в акції протесту проти забудови літнього театру в Одесі. Це самісінький центр Одеси, біля Дерибасівської, міський сад. Там мали будувати торгівельний центр. Угу. Я стрімив ту акцію протесту разом зі своїми друзями. Ми вийшли туди. Акція була доволі чисельна, протест був вдалий, там не побудували торгівельний центр, але після того відкрили кримінальне провадження проти мене, відкрили кримінальні провадження проти моїх друзів. Мене закривали до СІЗО, давали заставу 600 тисяч гривень. Це було настільки тоді абсурдно і несправедливо, що навіть голова обладміністрації вносив за мене заставу. Потім ми її, правда, скасували в апеляції, але тим не менш. Після цього були погрози мені, були погрози моїм близьким. І от, власне, після цього був перший, другий, третій напад. Крім того, в Одесі за той період часу була серія нападів іще на Віталія Устименка, на Михайла Кузаканя, Григорія Козьму, Аліну Радченко, Світлану Підпалу і ще на багатьох інших людей, які також виходили на протести проти будівництва в літньому театрі. Або виходили також на протести проти Геннадія Труханова. Тому, враховуючи всю сукупність фактів, я вважаю, що за цими нападами стоїть міська влада Одеси. Можливо, разом в колаборації з Галантерніком Володимиром, це бізнес-партнер, а точніше, на мою думку, партнер по мафії Труханова, який сьогодні має великі фінансові інтереси в Одесі, який також тісно пов'язаний з Російською Федерацією, власне, як і Труханов, який є взагалі громадянином Російської Федерації. І, наскільки я розумію, на сьогоднішній день, от в контексті замовників слідство повністю паралізоване, тобто ніхто не шукає, тобто чи є якісь рухи в цьому? Та якби вже йшла мова про замовників, то це було б уже велике зрушення насправді, тому що станом на сьогоднішній день, от по першому нападу, нікому не повідомлено про підозру. Тобто двоє чоловіків, щонайменше, на мене безпосередньо нападало двоє, а там же ж мало бути і ще стеження, хтось мав це координувати, тобто співучасників мало бути більше. Нікому не повідомили про підозру по сьогодні. По другому нападу встановлено ряд осіб, крім того, який вже сидить в СІЗО, завдяки тому, що я його затримав, теж нікому не повідомлено про підозру, не кажучи вже про замовників і організаторів. По третьому епізоду, як я вже сказав, виконавець, який отримав поранення, втік з України, причому він втік ще в березні 2019 року. І по сьогоднішній день його ніхто не шукає. Більше того, його навіть не допитали в кримінальному провадженні, де я потерпілий. І тому тут мова про замовників навіть не йде. Тут виконавців навіть ніхто не чіпає. Зараз слідство в Службі безпеки України. До цього воно було в Національній поліції. Перед тим воно було в поліції Одеської області. Справа мандрує по Україні навіть більше, ніж я. Але результатів нема по сьогодні. Тут, власне, ще треба відмітити один момент, що ти правильно сказав, що було нападів багато різних, і це стосується насправді не лише Одеси, коли нападають на активістів, на людей, які заважають там різним мафіозним схемам. Ну от конкретно, якщо ми беремо твій випадок, фактично у нас за цей час помінялася влада в країні, була влада попередня. Я так розумію, теж нічого не рухалось. Зараз вже ніби влада змінилася. Ну, хоча не скрізь, як ми бачимо, принаймні в МВС та у нас там ми бачимо, що нічого не змінилось, але все-таки відбулись кадрові зміни, там багато заяв там голосних про те, що от тепер буде все по-новому, по-чесному і так далі. І от, зокрема, вже час певний прийшов, ми бачимо, що теж якихось серйозних наслідків немає. Тобто, умовно кажучи, навіть от та ж сама одеська оця спайка мафії з місцевою владою, я так розумію, надалі себе там цілком добре почуває. Абсолютно. Попри те, що там і я, наскільки пам'ятаю, там і НАБУ справи якісь постійно там намагалися піднімати, але якби наслідків ніяких немає. Тобто, я так розумію, що домовились вже із новою владою, чи як це можна трактувати? Ну, мені невідомо, насправді, домовились вони з новою чи ні, але я думаю, що скоро ми будемо це розуміти. По Труханову зараз дві справи в суді. Одна зайшла вже з обвинувальним актом по тому, що він не задекларував, по-моєму, там кілька мільйонів гривень, боюсь бути неточним. А друга справа, там оскаржують його вирок, бо його перша інстанція виправдала. Угу. По справі щодо розкрадання
викрадання 150 мільйонів бюджетних коштів міста Одеси. Напади на мене, тут ще теж дуже важливу річ треба уточнити. Напади на мене, вони не просто відбулись в один часовий проміжок на інших, з нападами на інших людей. Ці напади пов'язані, щонайменше, іще з двома епізодами щодо інших людей. Ці докази є у слідства. Я про них безпосередньо говорив, що напади на мене пов'язані безпосередньо, наприклад, з нападом на Григорія Козьму та Михайла Кузаканя. І з нападом іще на одного активіста. І цьому є прямі підтвердження. Пряміше просто от немає куди. Тобто це про що говорить? Що замовник або принаймні організатори, середня ланка, це були одні й ті самі люди, що воно могло керуватися з одного центру. Але по сьогоднішній день Труханов залишається мером. Ми не бачимо ніяких чітких сигналів про те, що Труханову пора піти на відпочинок або ще краще, щоб його притягли до кримінальної відповідальності. І я думаю, що це може свідчити про те, що або нова влада вже з ними домовилась, або вона ще думає, що робити. Зеленський під час своєї прес-конференції, прес-марафону того прекрасного, коли він... Скільки там, 12 чи 14 годин щось таке, да. Він сидів з журналістами, то він розповідав за те, що йому чи то приїздив до нього, чи то дзвонив йому Труханов, по-моєму, приїздив. Приїздив до нього в Київ і жалівся йому на мене, що я дуже сильно заважаю Труханову працювати. Тобто ми дожились до того, що мер мільйонного міста, по суті, ну, на мою думку, він ще й кримінальний авторитет. Він їде до президента жалітись на хлопця, на якого він до цього, скоріш за все, він замовляв напади, і ці напади були невдалими. Але, тим не менш, це про що свідчить? Що комунікація між президентом, мером Трухановим була. Можливо, вона продовжується досі. Я не знаю, чи вони домовились, чи ні, але, гадаю, скоро ми вже будемо це бачити. Ну, якщо брати от твою версію про те, що, ну, яка виглядає, скажімо, цілком обґрунтованою, про те, що це була відповідь на твою діяльність, ну, скажімо, таку, яка мала характер соціальний, тобто там боротьба проти незаконних забудов, там боротьба за збереження там історичних пам'яток в Одесі, то от цікаво, чому тоді, якщо ця історія мала характер, ну, такий більше загальний, чому так включилися проросійські сили і проросійські медіа в кампанію проти тебе? Тобто, здавалося б, якби прямого зв'язку ніби тут немає. Це просто солідарність з проросійським Трухановим, чи це щось глибше? Чи це помста за якусь твою вже суто політичну діяльність? Ну так, тут треба уточнити, що буквально кожен день мене згадують, знову ж таки, ті персонажі, про яких я казав, Кива, Бужанський, там, Дубінський, Портнов, їм подібні, і практично всі медіа Медведчука, не проходить реально жодного дня без згадки про це. Вони всі дружно кричать, що мене потрібно посадити і так далі. З чим це може бути пов'язано? Я думаю, що тут, мабуть, може поєднуватись насправді інтерес і Труханова, і інтерес проросійських сил витягати от історію про Стерненка і казати, дивіться, ось це така страшилка, ось людина, яка була на Майдані, ось людина, яка спілкується українською, ось людина, яка за Україну. Ви бачите, що він творить? Він, бачите, він посмів, от, значить, просто так напав на невинних хлопчиків, вони там всі психопати і так далі. Тобто я думаю, що вони насправді використовують цю історію як страшилку, але це не виключає того, що, ну, можливо, тут є і прохання Труханова, або якийсь фінансовий вплив. Ну, або, якщо не Труханова, то інших людей, які були замовниками цих нападів, в тому, щоб включити цю кампанію з дискредитації. Тому що, якщо вони насаджують людям думку про те, що нападу не було, значить, не було і нападників, значить, не було і організаторів, значить, не було і замовників. Замовникам дуже вигідно це робити. Крім того, в мене велике запитання, а чому Андрій Портнов, колишній заступник голови адміністрації Януковича, який зараз відкрито закликає до вчинення насильства по відношенню до людей, які мають проукраїнську позицію, чому він дає своїх адвокатів моїм нападникам і переховує одного з нападників за кордоном, за цього Ісайкула, я кажу, який втік після третього нападу? Це ж теж не безкоштовно відбувається, на це теж треба витрачати певні ресурси. Яка його зацікавленість в цьому? Я думаю, що тут... Нехай ця версія буде трошки навіть, можливо, конспірологічною, але я думаю, що ця історія найбільш вигідна навіть не тільки замовнику, а й нинішньому керівництву Міністерства внутрішніх справ. Тому що до нападів до мене причетні одеські поліцейські. Цьому є прямі підтвердження, знову ж таки, в матеріалах кримінального провадження. Я вважаю, що вони чіпляли мені пристрої для стеження. В мене було під авто виявлено після нападів два GPS-трекера. І за дивовижним збігом через півгодини після того, як вони були виявлені,
вранні мені зателефонували з Шевченківського відділу поліції Одеської в місті Одеса і попросили трекери їм віддати. Вони будуть розслідувати, хоча це навіть не їхня підслідність за нормами кримінального процесуального кодексу. Я думаю, що таким людям, як Аваков, може дуже не сподобатись об'єктивне розслідування, тому що ну до замовників ще треба дійти, але перш ніж дійти до замовників, треба буде посадити кількох правоохоронців і колишніх, і нині діючих. Я нагадую, ви дивитеся програму «Український контекст». Сьогодні у мене в гостях Сергій Стерненко. Громадянин, який попадає от під цей молох, він, в принципі, взагалі беззахисний. Ну куди, до кого звертатись? Помирати не дуже хоче. Як це все можна змінювати? Як це треба змінювати? Ніколи не мовчати, ніколи не здаватись і завжди говорити про проблеми. З приводу загальнополітичної ситуації. Ну, якщо президент може не дотримуватись Конституції, то що говорити про звичайного громадянина? Сергію, ти себе позиціонуєш як громадський діяч. Думки про політику вже безпосередньо в тебе є? Що буде далі, я не знаю. Що буде через 5-6 років? Побачимо. Бачимо ну, таку дуже тривожну картину. Тобто, з одного боку, ми бачимо спайку місцевої влади з відвертою мафією. А з іншого боку, ми бачимо, що місцеві правоохоронці це все покривають. І, ну, власне, згідно твоїх слів, вони не просто покривають, вони ще й беруть участь, власне. Вони співучасники цього всього політичних розправ над людьми, які заважають їм. І центральна влада в вигляді там центрального апарату МВС фактично це покриває. Тобто, от ми бачимо дійсно ну якусь таку дуже небезпечну історію, коли от громадянин, який попадає от під цей молох, він в принципі взагалі беззахисний. Ну куди до кого звертатися? Тобто, якщо на тебе там тебе пресують бандити відверті в спайці з владою, правоохоронці не просто не допомагають, а навпаки, вони стають на бік цих бандитів. І просто і скаржитись нема до кого. Тобто, фактично, зараз така ситуація, що, ну, по суті, виштовхують в поле уже якоїсь силового самозахисту, по суті. Тобто, якщо тебе просто вбивають... Інших варіантів немає, насправді. Ну, от мене довели до того, що я змушений був вже відбиватись, як тільки міг, тому що, коли на тебе нападають три рази протягом 4 місяців, і ти просиш при цьому охорону, тобі кажуть, та немає підстав, а що залишається робити? Ну, помирати не дуже хочеться, якщо чесно. Але це ще я навів насправді невеликі приклади. Є приклад по справі Катерини Гандзюк, де був начальник місцевої поліції Меріков такий, Артур Меріков. І коли відбувся напад на Катерину, я маю нагадати, то перші години слідство практично нічого не робило. Вони відкрили провадження за статтею хуліганство. Потім ці ж поліцейські взяли невинну людину, сказали, що це виконавець, посадили його до СІЗО, і тільки через 3 тижні його відпустили, коли взяли реальних виконавців. Людина 3 тижні перебувала в СІЗО просто так. І за свідченнями деяких співучасників, допоміг також цей Меріков, начальник поліції місцевий, втекти Левіну Москалу за кордон, якого нещодавно затримувала СБУ в Болгарії, який був посередником по цій справі. Зараз Мєрікова перевели в Київ, він радник голови національної поліції. Тобто прекрасна він пішов кар'єра. На підвищення. Просто прекрасна замість кар'єра. Того, щоб притягти його хоча б до дисциплінарної відповідальності, він іде на підвищення. Слідчі, які приймали рішення про повідомлення про підозру невинній людині, вони не те, що не звільнені, у них навіть доган немає, тобто у них все гаразд. Тобто це така система кругової поруки, де ну, реально, об'єктивно, правових інструментів для того, щоб себе захистити, залишається все менше і менше. Я не знаю, що з цим робити. Це реально величезна проблема. І поки Аваков у нас залишається міністром, ця проблема лишається, вона більш того, вона тільки посилюється. Ну от, дійсно, ти згадав історію, трагічну історію з Катериною Гандзюк. І насправді, от, давайте просто на секундочку собі уявімо, що Катерина Гандзюк, вона би не мала стільки друзів і знайомих, які одразу включилися після того, як стався цей жахливий напад, скоріш за все, так би все і закінчилось. Тобто просто в тюрму поїхав би абсолютно невинна людина, на яку би повісили всіх собак. Як це і відбулося спочатку. Так, потім ще ідеально було би, якби там через рік-два тихенько десь би він там від якогось серцевого нападу там в тюрмі і помер, щоб взагалі всі кінці в воду, щоб вже ніколи ніхто точно не знав ніякої правди. І на цьому все закінчилося би. Тобто ми розуміємо, що фактично от сьогодні для того, щоб добитися хоч якогось розслідування, хоч якоїсь справедливості, і то ми бачимо, що навіть по тій же справі Гандзюк, як це важко йде,
це при тому, який резонанс, там і міжнародний резонанс, і взагалі... І Сполучені Штати вимагають розслідування, і багато наших західних. І ми розуміємо, що ті люди, які все одно зараз реально підозрюються обґрунтовано, що вони причетні до цієї історії, вони досі ще реально не покарані, всі принаймні. Тобто мова йде хіба про виконавців і організаторів. Підозрюваний в замовленні цього нападу Мангер залишається на посаді голови обласної ради. По сьогоднішній день, більше того, з місцевого бюджету обласна рада, яку він очолює, виділяє фінансування адвокатам Мангера. Офіційно. Тобто там, по-моєму, тільки за останній місяць щось за 500 тисяч гривень вони, за 200 тисяч гривень вони виділили. Ну, ось, от, ось, ось приклад теж. Яка твоя думка, як це все можна змінювати, як це треба змінювати? Ну, об'єктивно, попри те, що ми на такій песимістичній ноті трошки зараз зупинилися, але об'єктивно є і позитивні моменти у всіх цих історіях, хоча про складно говорити в контексті таких історій про позитив, але він полягає в тому, що люди вміють самоорганізовуватись і ставати одне за одного, коли є реальні проблеми. Знову ж таки, той же приклад справи Катерини Гандзюк. Якби не було, ну, мабуть, уже сотень акцій по цій справі, якби не було піднято публічний резонанс на найвищому рівні, я думаю, що ніхто б взагалі не поніс відповідальності за цей злочин з тих, хто реально його вчиняв. Що реально там би заїхав би у в'язницю стрілочник і все. Що все відбувалось би от по тому ж сценарію, як справа Шеремета зараз, коли фактично невинні люди, вони знаходяться під вартою. Я думаю, що і зі мною все було б набагато гірше, якби мої друзі, знайомі, незнайомі люди не почали мене підтримувати і казати, що дивіться, на людину було 3 напади, жоден з них не розслідується, і ви зараз хочете ще його закрити до в'язниці через те, що він не помер, ну це абсурдно. А я це веду до того, що коли ми не мовчимо, коли ми об'єднуємось, коли ми говоримо про проблему вголос і не боїмось цього робити, то тоді ми маємо хоча б крихітні, але шанси ці проблеми вирішити. Коли ми мовчимо, то ми віддаємо ініціативу нашим ворогам, а цього робити не можна. Тому, користуючись нагодою, як то кажуть, під час таких моментів, я хочу закликати наших глядачів ніколи не мовчати, ніколи не здаватись і завжди говорити про проблеми. Ну, я повністю згоден з цим, і дійсно, на сьогоднішній день реально іншого рецепту просто немає. Але тут іде мова про те, що насправді скільки людей отак от попадають в подібні ситуації, в яку попав ти, або в яку трагічно попала Катерина Гандзюк. І ми навіть просто про це не знаємо, тому що так сталося. У них немає там так, на жаль, знайомих, на жаль, друзів, які підняли би цю тему. У них немає там знайомих якихось адвокатів, активістів, журналістів, там якихось адекватних депутатів, які могли би там теж якось підняти це питання. І по суті, оця правоохоронна так звана система і судова система в Україні, вона реально, я не хочу згущувати фарби, звичайно, але от коли немає цього громадського тиску, вона працює загалом плюс-мінус, як вона працювала при товариші Вишинському. Тобто, грубо кажучи, тебе призначили винним, зізнання королева доказів, і, в принципі, і все. Там навіть докази ніхто не морочиться там збирати. От просто вибиваються ці зізнання, людей призначають винними, або, наприклад, якщо когось там вбили і, наприклад, або вчинили замах, або ще щось, то якщо це було замовлення якесь політичне або за гроші, це просто ніхто не розслідує. І так воно там висить роками. І тут дійсно це, власне, була теж, зокрема, я не кажу, що єдина, але це була одна з причин Майдану. Ми пам'ятаємо ситуацію з Врадіївкою, ми пам'ятаємо побиття студентів на Майдані. Всіх втомив оцей безпреділ. Так. І ми бачимо, що на превеликий жаль, так, можемо хіба єдине сказати, що дійсно, от, щоб не бути вже там взагалі якби все пропальщиками, ну от на мій погляд, дійсно єдине, що змінилося, зараз, якщо є резонанс, вони на це зважають. От якби так, оце є. Не в усьому іншому. Ну і то, не завжди, не повністю, не одразу, але все-таки принаймні є шанс якийсь. Якщо немає резонансу, ну, взагалі, якби все працює, як воно працювало. От, дійсно, коли стояти перед цією проблемою, то інколи таке враження, що цю систему, ну, майже неможливо перемогти. Але все-таки ж ми бачимо нормальне, більш-менш функціонування правоохоронної системи в інших країнах, там, в тій же Європі і так далі. Значить, це можна зробити. В чому, як на твій погляд, наша от проблема? Чому так важко нам це все деться? Ніби ж є запит на це, і дійсно людей це дістало. Ну от, давай згадаємо справу Шеремета. Є резонанс, є величезна кількість публічних людей, які говорять про цю справу, говорять на найвищому рівні. Є троє людей, які знаходяться, двоє знаходяться під вартою, одна знаходиться на домашньому арешті. Немає практично жодного доказу проти них.
Докази, які нам намагались показати як докази, вони розвалились буквально в перший же тиждень. Та? Там, наприклад, по Яні Дугарь. В перший же день, по-моєму, там все почало валитися. По Яні Дугарь було показано, що жінка, яку видають за Яну Дугарь, що в неї нема татуювань на руці і нозі. У Яни на момент, коли це все було, було татуювання, і вона знаходилась в Донецькій області в шпиталі. Ну і так само там можна порівнювати далі по Антоненку, по Кузьменку. Там так само дуже багато не збігається, починаючи від зросту, одягу, там, ну і так починаючи далі. Від того, що нам розповідали, що британський експерт сказав так, а насправді він сказав зовсім не так. І, ну, це безліч. Тобто я веду до чого? До того, що тут очевидно немає доказів проти цих людей. Очевидно немає підстав тримати їх під вартою. Очевидно є купа грубих порушень по процесу. Генеральний прокурор це сказав на днях, от, що якраз немає. Що не вистачає доказів для передачі в суд. Більше того, я скажу, що порушення по процесу почалися ще до того, як їх привезли в суд, ще в момент, коли їм проводили обшуки, вийшов генеральний прокурор, президент України, який взагалі не повинен там знаходитись, голова Міністерства внутрішніх справ і ще купа чиновників, вони на всю країну звинуватили людей у скоєнні злочину, плюючи фактично на принцип презумпції невинуватості. Сотні людей ходять на суди зараз по справі Шеремета, і нічого не відбувається. Вони залишаються під вартою. Під вартою їх залишає суддя, який нещодавно сам був обвинуваченим по справі щодо незаконного ухвалення судових рішень, по якому є величезна кількість питань. І саме тому, напевно, цей суддя на цій справі. Ну, ось, як ми здогадуємося. Але тим не менш, суспільство б'ється зараз головою об стіну по цій справі Шеремета і не може досягти ніякого результату. Невинні люди знаходяться сьогодні під вартою і, ну, нічого не можна з цим зробити, хоча резонанс величезний. Чому так відбувається? І мені здається, що так відбувається, тому що люди, які приймають ці рішення, вони не зовсім розуміють, які це може мати стратегічно наслідки. Мені здається, там мислення йде на тактичному рівні. Що буде завтра, післязавтра, через тиждень, максимум через місяць. Мені здається, вони не розуміють, що якщо відправляти невинних людей, очевидно невинних людей під варту, якщо не проводити розслідування належним чином, резонансних справ, я хочу підкреслити, що по справі Шеремета, поки сидить Кузьменко і Антоненко, а Яна Дугарь на домашньому арешті, реальні виконавці, вони знаходяться на волі. Поки у нас Портнов той же самий публічно погрожує, закликає нападати на людей, які мають громадянську позицію, погрожує прокурорам, які ведуть розслідування по ньому. Тобто люди бачать, що є очевидні прояви несправедливості, це рано чи пізно буде підштовхувати суспільство до недемократичних, неправових інструментів вирішення цієї проблеми. Це дуже погано. І якщо вони цього не розуміють, то це погано вдвічі. Тому що, ну, об'єктивно, людей просто задовбає, як задовбало в 2013 році. Ну, а що з цим робити? Коли тебе можуть звинуватити на цілу країну в тому, що ти не робив, відправити до тюрми, і ти нічого не можеш вдіяти з цим. Я не знаю, що з цим робити. Чому такі рішення приймаються? Ну, знову ж таки, хто в нас міністр внутрішніх справ? Нове обличчя, тимчасовий міністр Арсен Аваков. Знову ж таки, хто сьогодні складає левову частину фракції «Слуга народу»? Я говорю зараз саме про них, тому що вони є сьогодні монобільшістю, вони є партією влади. Левову частину складають ті люди, які безпосередньо підтримують, наприклад, проросійські погляди, такі як той же Бужанський, Дубінський і їм подібні. І це дуже погано закінчиться, якщо з цим нічого не робити. Я не знаю, я багато думаю реально над цією проблемою, що з цим робити, як це змінити, і в мене немає простої відповіді. Так, треба бути активним, так, треба не мовчати, так, треба виходити на вулицю, якщо ви бачите проблеми, так, треба завжди висловлювати свою позицію, але іноді навіть це не спрацьовує. Ну от, все-таки, на мій погляд, одна з причин того, що ми зараз маємо саме таку ситуацію, це те, що, на жаль, і якби, я думаю, що це тут навряд чи можна якось це персоналізувати, але це стосується всіх от тих людей, які всіх нас, хто в 13-14 році виходив на Майдан. Нам треба було все-таки дотискати, на мій погляд, ситуацію в плані того, що нам треба було тоді перезапускати повністю судову і правоохоронну систему. Абсолютно. Тобто, жодна реформа, жодна взагалі. Неможливо, це неможливо реформувати. Це радянська система каральна, яка з тих часів існує, яка фактично навіть традиціями своїми туди заходить, кадрами, традиціями, усім. І вони, радянська ця система, яку сьогодні унаслідувала Україна,
Це не є правоохоронна система, це є каральна система. Це система, яка поводить себе як на окупованій території. Тобто вони відносяться до народу і до території, на якій вони функціонують, як до окупованої території. По суті, по великому рахунку, цей менталітет, попри всі спроби там показати реформу патрульної поліції. Ну, дійсно, там, я не кажу, що безумовно якісь люди порядні, чесні туди прийшли. Дійсно, але ж не патрульні розслідують. Так, але ж не патрульні приймають рішення і не патрульні вирішують ці справи. Так, абсолютно правильно. І тут дійсно нам потрібно було тоді дотискати це перезавантаження і судової системи, і правоохоронної системи. На жаль, цього не сталося, і ми це розхльобуємо сьогодні, але це не означає, що це неможливо. Тому що, ще раз кажу, давайте візьмемо приклад навіть Східної Європи. І там ці всі справи, я не кажу, що там ідеально все, але там ми можемо порівняти, як працює там поліція, як працює в нас поліція, як працюють суди там, як працюють в нас. На жаль, різниця разюча не на нашу користь сьогодні. Ти розумієш, у нас немає інституцій. От у нас є поліція, у нас є ніби як судова влада, але вони не працюють як незалежні інституції, які там покликані були б захищати право, закон, справедливість і так далі. Вони всі керуються в ручному режимі. Згадаємо обмін, який був напередодні Нового року. Як випускали беркутівців, обвинувачених у розстрілах на Майдані? Ну тоді ж просто на всю країну нагнули судову систему, видали рішення, яке їм потрібно. Прямо під час судового засідання генеральний прокурор змінює групу прокурорів, які були в цьому процесі, які відмовлялись підтримувати позицію, що беркутівців треба відпустити. І вони публічно в прямому ефірі фактично нагнули правоохоронну і судову систему. Тобто, що це показує? Що вони керуються в ручному режимі. А якщо вони керуються в ручному режимі, то вони чому не тільки можуть... тут вони керуються в ручному режимі? Значить, вони і в інших питаннях керуються абсолютно, в ручному режимі. Абсолютно. От це, по-перше, підриває абсолютно довіру до них. Вибачте, а якщо вони можуть отак зробити по справі беркутівців, а де гарантія, що вони зараз не роблять так само по справі Кузьменко та Антоненка? Де гарантії? В мене їх немає. І якщо вони собі дозволяють отак от робити, значить, у нас немає інституцій, значить, у нас є те, що керується в ручному режимі. Якщо воно керується в ручному режимі, то воно не має нічого спільного з правом, законом і справедливістю. Воно має спільне з диктатурою, з порушенням наших прав і з спробами встановити, ну, фактично, такий лад, який можна назвати, ну, певною мірою тоталітарним. Ну, як мінімум, можна сказати, що це та сама корупційна кланова олігархія, яка, на жаль, в Україні існувала всі попередні роки. Тобто, от в цьому плані нічого особливо не змінилося. Може, там до тоталітаризму, на щастя, нам ще далеко, але от до цієї, але ніяк цього болота, от олігархічного, нам поки що, на жаль, не вирватися от в такому форматі, який зараз є. Я нагадую, ви дивитеся програму «Український контекст». Сьогодні у мене в гостях Сергій Стерненко. З приводу загальнополітичної ситуації. Ну, якщо президент може не дотримуватись Конституції, то що говорити про звичайного громадянина? Сергію, ти себе позиціонуєш як громадський діяч. Думки про політику вже безпосередньо в тебе є? Що буде далі, я не знаю. Що буде через 5-6 років. Побачимо. Хотів би ще поговорити з приводу загальнополітичної ситуації, тому що ми, в принципі, вже трошки про це поговорили, але хотілося б детально почути твою думку. Все-таки, от як ти оцінюєш зараз діяльність нової влади? Ну, нової вже, може, не знаю, чи вона вже нова, вона вже трошки побула. Місцями нова, місцями тимчасово, місцями, міністри. Так, як взагалі тобі от ці півроку, умовно кажучи, от що ти думаєш про новий парламент, про президента? В якому напрямку, як ти думаєш, зараз країна рухається? В правильному чи ні? Хороше запитання. Проблема в тому, що ми досі не бачимо якогось чіткого вектора. Ну, от влада будь-яка, вона повинна давати сигнали і казати там, ми бачимо стратегічний розвиток країни от в цьому напрямку. І ми будемо, отам наша мета, і ми будемо до неї йти. Як будемо йти, а зараз ми вам покажемо або розкажемо. У випадку з владою, яка в нас є зараз, ми цього не бачимо. Так? Тобто, ну, досі не зрозуміло, а що там, ми будемо збиратись іти в НАТО і в Європейський Союз, що декларувала попередня влада. Та? Я не буду зараз давати оцінок щодо ЄС безпосередньо, НАТО абсолютно курс я підтримую, але знову ж таки, ну, питання ці залишаються без відповіді. Що ми будемо робити з Росією? Хто Росія взагалі для України? Росія агресор чи не агресор? Якщо агресор, то чому в нас з нею безвізовий режим? Чому ми з нею маємо економічні зв'язки? Знову ж таки, якщо не агресор,
то тоді, ну, ви, мабуть, державні зрадники, тому що безпосередньо Росія агресор, і ми маємо факт війни. Якщо ми маємо факт війни, то чому ми не обмінюємо цих бойовиків, терористів, найманців, саме як полонених, а обмінюємо їх як невідомо кого, невідомо з яким статусом, невідомо по яким нормам, взагалі без будь-якого законодавства. Багато законопроєктів приймаються без суспільного обговорення. Знову ж таки, я не буду навіть давати оцінки зараз законопроєктам. Є правильні законопроєкти, є такі, від яких волосся стає дибки. Але вони приймаються без суспільного обговорення. У людей не запитується думка про них. Хоча Зеленський сам, по-моєму, там ще на другому чи на третьому місяці після того, як став президентом, він сказав, що він буде радитись по найважливішим питанням з громадянами шляхом проведення референдуму. Ну, я знову ж таки не кажу, треба референдум чи ні, але коли підіймається питання запровадження ринку землі, наприклад, або питання щодо відносин з тією ж Росією, немає жодного суспільного обговорення, як воно має бути, що з цим робити. Багато бачу порушень також серед по питанням Конституції. От нещодавно в лапках відставка Гончарука. Mm-hmm. Гончарук пише заяву на ім'я президента і просить його відправити у відставку, але прем'єр-міністра відправляє у відставку парламент. Навіщо він пише заяву президенту? Ні, ну ми, звісно ж, всі розуміємо, що президент насправді має свій уряд, має свою партію, але ну давайте хоча б формально будемо дотримуватись процедур, давайте не будемо плювати на Конституцію, тому що, ну, якщо президент може не дотримуватись Конституції, то що говорити про звичайного громадянина? Навіщо йому тоді ця Конституція потрібна? Мають ж бути якісь правила, ми маємо їх дотримуватись. Я цей період можу охарактеризувати, який минув, як дуже розбалансований період невизначеності. От мені досі не зрозуміло, куди ми йдемо. Тому що є правильні ініціативи, а є такі, від яких ну, хоч стій, хоч падай. От тут таке враження, що дійсно якоїсь стратегії її не просто немає, її навіть ніхто і не збирається якби формулювати. І мені здається, що ті люди, які зараз при владі, вони мислять категоріями лише отакого, скажімо, максимальної лояльності аудиторії до них. І вони просто думають, що якщо ми зараз почнемо формулювати хоч якусь стратегію, то ми одразу відштовхнемо якусь частину аудиторії. Аудиторія вона цього вся різна. А це їх найбільший страх. Тобто, умовно кажучи, якщо ми щось... Але тут уже інша справа, що коли ти при владі, то ти вже не можеш взагалі нічого не... Ну, добре, ти можеш нічого не говорити, але щось робити тобі доведеться. От як зараз вони, що ж вони роблять? Тобто, ринок землі вони ж все-таки хочуть ухвалити? Чи там, умовно кажучи, з Путіним вони зустрічаються і щось там з ним говорять? Або зараз законопроект про медіа. Так, ну, це взагалі прекрасний законопроект. Тобто, все-таки якісь кроки є. І оці кроки, вони вже все одно викликають в суспільстві певне обговорення і певне ставлення. І, відповідно, це ставлення впливає на їхні позиції. Наведу два от просто найкращих приклади на цю тему, тому що, якщо пам'ятаєш, президент влітку говорив про те, що нам необхідно розширити люстрацію, і щоб вона поширювалась також на тих чиновників, які займали державні посади. Після Майдану. Після Майдану, угу. Так, аж до приходу Зеленського. Цей законопроект, якщо його так можна назвати, першим рекомендував Портнов. Господи, вже третій раз його сьогодні згадую. І я тоді це одразу помітив. Було жваве суспільне обговорення. Президент подав до парламенту цей законопроект як невідкладний. Він не просто звернення записав, він зробив законопроект, ну, від його імені його подали в парламент, там він пройшов комітет. Я потім, минає кілька місяців, я думаю, так, стоп, а де ж цей невідкладний законопроект? Заходжу на сайт Верховної Ради, відкликано. Мовчки, тихо, нічого не відбулось. Та сама історія з реформуванням місцевого самоврядування в частині змін до Конституції, запровадження інституту префектів. Нещодавно, от 2 місяці тому, було дуже бурхливе суспільне обговорення, багато хто критикував, я в тому числі критикував, що так не можна було робити. Позиція була там, по-моєму, наших європейських західних партнерів по цьому питанню негативна. Знову ж таки, цей законопроект був поданий як невідкладний президентом. Він пройшов профільні комітети. Там лишалось, по-моєму, 1 чи 2 комітети перейти перед винесенням його на перше читання. І президент його знову ж таки відкликає. Мовчки, тихо. Тобто вони закинули,
подивились на реакцію, подивились, що негативу більше, ніж позитиву, відкликали, вже тихо. І от цим можна характеризувати, мабуть, увесь цей режим, увесь цей час, поки цей режим зараз при владі, поки ми це все спостерігаємо. Ну, визначатись ж все одно потрібно. Ну, не можна ж вічно керуватись думкою, а що скажуть ці, а що скажуть ті, а якщо ця думка 50 на 50 розділена, так? Ну, а якщо говорити, миритись з Росією, чи продовжувати боротьбу за власну незалежність і суверенітет. І спитати думку у чотирьох людей, двоє з яких скажуть, а давайте помиримось з Росією і нагнемо голову, а двоє скажуть, а давайте будемо боротись за свою країну, що в принципі цілком логічно і правильно. Як вони будуть діяти, якщо думка розділиться 50 на 50? От це велика проблема насправді. Озиратись треба ж не на рейтинги. На рейтинги треба озиратись, коли ви йдете на вибори, коли починається передвиборчий період, так? А коли ви вже прийшли до влади, тим паче, що у вас вся вертикаль під вами, ну чому не приймати рішення вже, не почати? Ну, тим більше, що якраз це якби такий закон політики, принаймні от такої електоральної, що найбільш вдалий період для того, щоб приймати якісь серйозні кардинальні рішення, це якраз і є там перші півроку після обрання. Це той час, коли є так званий медовий місяць, коли виборці лише тільки проголосували, вони дають великий кредит довіри, а випадку з Зеленським він якби був величезним. Ну, це якби беззаперечно, безвідносно до того, як ми це оцінюємо. Але от мені здається, що зараз уже цей період закінчується. Тобто, в принципі, от час іде, і він іде дуже швидко і невблаганно. І те, що зараз там немає якогось обвалу рейтингового, хоча він зменшується природнім чином, це, ну, скажімо, мені здається, причина в основному в тому, що ті люди, які голосували за Зеленського, розчаровуючись, вони поки що не бачать якоїсь альтернативи реальної цьому. Тому, але це теж не буде тривати вічно. І тому мені здається, що зараз наступні вже місяці, я вже не кажу навіть роки, так далеко навіть не будемо забігати, будь-яке серйозне рішення його провести, навіть через оцю от моноверховну раду, його буде все важче і важче, мені здається. Отак воно вже відбувається. Вже ми бачимо по деяким питанням, коли вони хочуть проголосувати за певні законопроекти, наприклад, щодо зняття недоторканості, яку насправді тільки посилили. Ми не бачимо вже такої єдності, яка була на самому початку. Вони ж на початку як? Вони навіть внесли зміни до Конституції. Швидко там скасували ніби як недоторканність. Потім настала черга змін до законодавства вже безпосередньо після Конституції, змін до КПК. І вони вже не змогли нормально внести зміни. Вони зробили що? Вони зробили так, що тепер кожна процесуальна дія, яка стосується народного депутата, повинна в суді, якщо розглядається якесь клопотання, воно повинно розглядатись за участі самого народного депутата. Ну це абсурд, вибачте. Депутата треба викликати мінімум за 3 дні до проведення такого судового засідання. А він скаже, я зайнятий, до побачення. Ні, навіть не зайнятий. От, наприклад, депутат знає, що буде розглядатись клопотання про арешт його майна для того, щоб, ну, це захід забезпечення кримінального провадження. До нотаріуса і переписує все. Абсолютно, майно. Абсолютно. І вже немає сенсу проводити таку слідчу дію. Більше того, до ЄРДР тепер внести відомості, відкрити провадження по народному депутату може тільки генеральний прокурор. Це посилення навпаки цієї ж депутатської недоторканності. І їм уже складно було прийняти навіть це рішення. Зараз ми бачимо, що частина фракцій виступає проти самої фракції і проти президента, проти голови СБУ, як той же Дубінський та Бужанський. Дубінський прямо відкрито там нецензурною лексикою обзиває голову СБУ, який є людиною президента. Він відкрито вже каже, що президент у нас не такий, який має бути, що президент у нас поганий і так далі. Ну так, стоп, а ти ж частина цієї влади. Як так? Тобто, ну, люди, які самі є владою, виступають проти самих себе, це якось, ну, мені навіть уже складно пояснювати. Ну, я думаю, що насправді це доля будь-яких на швидкоруч зібраних партій і людей, яких насправді нічого, крім певної тимчасової лояльності до лідера і його рейтингу, не об'єднує. Тобто, в принципі, от коли ми говоримо, і це вже якби так набило уже яскомину навіть говорити про це, що от потрібно ідеологічні партії, потрібно, ну, бо це дійсно потрібно, тому що якщо це партія, де одні приходять, кажуть, ми лібертаріанці, а потім ті приходять, кажуть, ні, ми соціалісти. А треті кажуть, ми проти української мови, верніть Жукова. Абсолютно. А четверті кажуть навпаки, а п'яті кажуть, слухайте, нам взагалі все одно, от у нас є Зеленський, от як він скаже, так і буде. І от це все разом. І, ну, це складно. Лебідь, рак та щука. Да. І, на жаль, тут, ну що ж, ми маємо дійсно таку ситуацію. Ми не будемо зараз, я думаю, дуже детально все сходити, тим більше, що у нас
не так багато часу. Сергію, ти себе асоціюєш зараз, от і, скажімо, позиціонуєш як громадський діяч. Думки про політику вже безпосередньо в тебе є? Побачимо. Ну, на даний момент ні. На даний момент я здобуваю освіту, займаюся своєю діяльністю громадською, веду відеоблог. А що буде далі, я не знаю. Що буде через 5-6 років. Побачимо. Ну, ти так далеко плануєш, на відміну від нинішньої влади. Ні, ну я планую, що я зараз закінчу магістратуру, потім ще 2 роки пропрактикуюсь, потім отримую адвокатське свідоцтво. Цим я хочу займатися як основною діяльністю. А що буде далі, ну, сам Бог знає. Тобто зараз ти більше зосереджуєшся на юридичній освіті і потім на роботі адвоката. А вже ж, ні, ну, навіть от уявімо, що я хочу йти, наприклад, в депутати, та, бути законотворцем. Для того, щоб бути законотворцем, ну, мені треба розуміти, яким чином в нас працює правова система, де в неї баги, скажімо так, та, прогалини, що треба виправити, як правильно треба розписати законопроект, для чого його треба розписати і так далі і тому подібне. Ну, для цього треба мати якусь компетенцію, мені здається. Сергій, ви ідеаліст. Ну, в реаліях нашої політики бачимо. На жаль, чи на щастя, ідеаліст, але ну, якщо я захочу стати народним депутатом, я хотів би бути компетентним народним депутатом, а не прийти протирати там штани чи робити щось інше, як деякі інші народні депутати зараз у нас в сесійній залі. Чого там тільки вже не роблять? Отож, а мають займатися законотворчістю. Ну що ж, Сергію, на цій, я вважаю, позитивній ноті будемо завершувати передачу. Дякую дуже за цю розмову. Сподіваюсь, вона була цікавою і корисною. Навзаєм. Шановне товариство, ви дивилися передачу «Український контекст». Мене звати Андрій Іллєнко. Сьогодні в мене в гостях був український громадський активіст, юрист Сергій Стерненко. До нових зустрічей.